Всім вітання. Пообіцяв зняти я огляд детальний цього апарата, але зараз, ну, це проміжне відео. Детальний огляд буде згодом. Ну, трошки зараз монопластична начинка. Просто цей я брав БУ, але він, ну, не був в роботі. Там, можливо, там декілька електродів спалив. Йому десь півтора роки, тобто ще півтора роки гарантії. І при запуску настільки скавулять ці вентилятори, потім трошки вони притихають, але все одно. І Владр вирішив змазати отаким мастилом. Це допомагає. Для цього він змазав, то віймається заглушечка. Відео не про те. Потім ми, кажу, знімемо більш детально, у нас немає часу. Хоча можна тако подивитися. Ну, є там, в принципі, відео начинки є. Мене запитував підписник. А бажання підписника – це для нас закон. І за того ми знімаємо відео. Запитував, як відкалібрувати показометри оцього, ну, він мав би бути амперметр, але він показує непонятно що. А в нашому випадку вже він амперметр. Оцей, бачимо, оцього не зачіпаємо. Там є похожий регулятор. Бачите, він опломбований. Тут опломбований. Оцей опломбований, отой. Я не бачу, в кадрі попадає. Це регулюється максимальний струм, цього не зачіпати не треба. А оцей ні на що не впливає. Його викручуйте, викручуйте, дивитеся на покази. Як я підбирав, мене немає амперметра перевірити. Але я знаю, дивився на тестах, що він видає на максимум 220 вольт, 220 ампер. Я поставив максимум тут і крутив, поки тут не стане 220 ампер. А зараз подивимося на каліброваному апарату, поки Влад цього змазує. А ми тут працюємо на откаліброваному. Дивимося, даємо на максимум до упора. О, бачите, 21 стало десь. Було 220. Навіть 21. І приблизно тут ми ставимо 100 ампер, так? І по відчуттях, по дозі, десь приблизно так і є. Десь приблизно так і є. Я там ще собі зробив позначки, щоб потім більш-менш орієнтуватися, де так зручніше. Він цей теж голосно робить, але він новенький і нема такого скавуління зайвого шуму в вентиляторі. Просто включив його, працює як вентилятори. Ну, два, запотужні вони, знати вигмуть. Якби працюємо трієчкою, ну не треба стільки дути. Тут треба, щоб було, ну, дві положення вентилятора. Та трієчки вистачало там. Менше положення і додавалося по температурі. Ну нема. Може колись робимо, не хочеться його, як то кажуть, колхозити за те, що на гарантії. Три роки гарантії цьому ще новий і тому ще півтора роки гарантії. Ну він теж не був в ходу. Потім ми знімемо більш детальне відео, а поки що працюємо далі. Варимо тут вторинне повітря на котлові. Це він лежить у нас вниз. Якраз це йдемо з відривом. З відривом. Отак він ложить цей апарат. Такі шви. Електроди невисокої якості, скажімо так. Бо вони люблять шлакувати. Люблять шлакувати. А шви такі виходить. Шлак, бачимо, ніде не запливає. Ніде не запливає. Мені подобається. Ну, просажу достатньо. В принципі, у нас тут є такий самий, в принципі, титан. Навіть трошки ще й краще. По начинці ми брали його нового. І тут кабеля були реально мідні. І байонети ці менші, мені 10-25 більше подобаються. Вони мені більш підходять до всього. Ну, фурнітур вже пінцельов, скажімо, ми потім міняли, рідня не виконувала. В принципі, та сама начинка. Але деякі ще деталі більше, потім ми знімемо все всередині. Шкала теж відповідає реальних показометри оці. Ну, немає тут амперметра такого. Все відповідає реальному. Плюс-мінус, як то кажуть. Єдине, що тут, ну, запалює, навіть можливо, краще за Теслу. Це достойний апаратик. І варить прекрасно. Єдине, що нема форсажу, нема підрегулювати. Тесла в цьому виграє. Жужжать вентилятор тут трошки по-своєму, але теж він не тихий. І теж там, ну, от зараз побачимо при старті, який звук створює. Ну,
На відео не можна передати. Він такий звуки зайві. Наразі всім дякую за перегляд. Побачимо, що там Влад. А Влад вже складає. Все, мене все Влад. Всі ці столики. Столичок для плазми. Можливо, ми колись доймемо огляд. Так, ну, залічний можна хвилини. Поки я вийшов, то сюди дивився, що його зроблене. Найде на нього муза раз на місяць. Потім працюю, все, його не зачіпаю. Потім раз і зробив. Мені якось вже, поки я повернуся, поки надумаю. Його бажання великі. Молодь. Молоді роки, весна. Все, дякую за перегляд. Всім до зустрічі.